Сьогодні, 5 жовтня, у Мукачеві прийшла дискусійна зустріч закарпатських ветеранів. До складу президії увійшли представники різних владних структур. Для нас, для батьківщини, питання поваги до українських ветеранів, до наших захисників, до тих людей, які є ветеранами праці, до українських пенсіонерів. Це є ключовим в нашій роботі. Соціальний захист і соціальне забезпечення – це той мінімум, який держава мусить давати ветеранам і мусить давати українським пенсіонерам. Присутні мали можливість висловити питання, які їх турбують. Спікери ж намагалися знайти на них аргументовані відповіді. Але в нас тут стільки біди із тим газом, із електрикою, із транспортуванням. Ціни ростуть. Але чомусь комітет, ми так вважаємо, не займається питаннями, особливо на рівні районної області. У нас в районі за 8 років, я 2 роки голова, за 8 років нічого не зробили. Ні кабінету нема, ні грошей нема, ні комп'ютера нема, ні посади нема, нічого нема. Обговорили питання соціального забезпечення, його рівень та перспективи на наступний рік, а також зауважили важливість існування подібних організацій. Окремих осіб нагородили почесними грамотами. Сьогоднішня зустріч народного обранця з ветеранами дозволила їм висловити наболілі питання та обговорити важливі сфери їхнього життя. Це дійсно дуже активні люди, які пройшли величезний шлях, які багато зробили для своєї країни, для свого краю, які насправді є нашими авторитетами і яким довіряють люди. Але це люди вже переважно літнього віку. І безумовно, коли ми сьогодні з ними зустрічалися, ключові проблеми, про які вони говорять, це ті питання, які піднімає постійно батьківщина, яка знаходиться в опозиції. Це питання соціального забезпечення, це питання нищівних пенсій, це питання тарифів, які вони просто не можуть заплатити, і недостатньості субсидій для того, щоб покрити житлово-комунальну сферу. Як зауважує депутат, турбуватися належним чином про старших людей – це обов'язок держави і всього суспільства. Ми піднімаємо ці питання, стараємося вирішити. І ми провели таку дуже детальну розмову, де всі могли задати свої питання, наболілі. Є конкретні речі, які треба вирішувати, не розглядають їхні звернення, десь до них немає достатньо уваги. І я вважаю, що це є справою влади повернутися лицем до людей, які все своє життя відпрацювали на країну, які заслужили свій авторитет, які зараз мають літній вік, але ми про них не просто не можемо забути. Ми їм все маємо зробити, щоб вони мали достойне життя і щоб їхня праця і їхня енергія була належним чином оцінена країною.